Ніка, а ну що, скажи нам. Стало таким, ну, символічним для всіх тих, хто був вимушений покинути або кого викинули з Криму під час російської окупації. І в 2015 році тут з суспільством, активістами були встановлені два прапори – державний прапор України і кримсько-татарський прапор – як символ об'єднання, як символ, що Крим є частиною України. І періодично ці прапори вони відновлюються, підфарбовуються. І цього року також вже був відновлений державний прапор України. Це було здійснено активістами іншими. А ми сьогодні зібралися для того, щоб відновити кримсько-татарський прапор. Для нас це як частичка Криму тут в Україні. Ми впевнені, що коли ми повернемося, це все буде продовжуватися. І все це буде знову і знову відновлюватися. Бо Крим – це Україна. Я би сюди вона.